Єгор Поляков, аналітик громадської організації «Центр.UA», завітав до нашої студії для того, щоб поговорити про виборчу реформу. Я вітаю вас у нашій студії. Ви тільки із столиці. Що вас привело до нашої тихої гавані? Добрий ранок. По-перше, до нашої тихої гавані ми приїжджаємо вже втретє. Ми, громадська організація «Центр.UA», зараз займаємося питанням виборчої реформи. Попередні два тури називалися «Змінити». Ми приїжджали в Миколаїв, спілкувалися з партійцями, спілкувалися з місцевими ГО про те, як мають виглядати виборчі правила, які би задовольняли українців, які би відповідали якимось нашим актуальним реаліям і потребам. Зараз ми приїхали вже втретє, оскільки тепер ми вже знаємо, що нам потрібно, і тепер лише потрібно добитися того, щоб Верховна Рада ухвалила відповідне законодавство. Зараз в Верховній Раді лежить законопроект 31.12.1, виборчий кодекс, який запроваджує відкриті регіональні списки на парламентських виборах і відкриті списки на місцевих виборах. Ну і, власне, ми зараз говоримо з партіями про те, як нам спільно добитися від парламенту прийняття цього закону, який, до речі, вони ж обіцяли прийняти в 2014 році, коли організувалися в коаліцію. Я думаю, що саме від результатів виборів залежить життя і всієї країни загалом, і кожного виборця зокрема. Але перш ніж продовжимо розмову про виборче законодавство, про його реформу, хочу все ж таки повернутися до початку нашої розмови. От я сказала, що наша тиха гавань, назвала наше місто і область такою. А чи є вона такою тихою насправді, от з вашої точки зору, як з аналітик? Дивіться, насправді кожен регіон по-своєму специфічний. Миколаїв нас насправді приватно вразив реально якимось спокоєм таким, тобто ми ходили собі по вулицях, у вас достатньо тихо, красиво, але в політичному житті, звичайно, зараз у вас відбуваються незвичайні речі. Ця ситуація з мером, насправді це, мабуть, одна з найгостріших ситуацій зараз по Україні, тому насправді ми пильно стежимо за тим, що буде, про апеляцію. Передусім, я зараз говорю про пана Сенкевича, саме тому, що це навіть потрапляє в центральні ЗМІ, і «Самопоміч», ми зараз мали би з ними теж говорити про подальші спільні дії, але вони захищають свого представника. Детальніше, зокрема, про те, що ми робимо в Миколаєві, я сказав, ми говоримо з партіями, а що буде далі? 15 травня ряд політичних сил і громадських організацій, які захочуть долучитися, будуть проводити, зокрема, і в Миколаєві, але, в принципі, по всій Україні, загальноукраїнську акцію на підтримку виборчої реформи. Туди прийдуть, насправді, всі, від «Батьківщини» до якихось автомайданів і так далі. Тобто це буде якась спільна дія. Спочатку в регіонах 15 числа, а потім ми всі приїдемо до Києва під Верховну Раду, щоб, власне, показати депутатам, що така підтримка є. Тому що, якщо ми не показуємо, що така підтримка є, депутати зазвичай роблять так, як їм зручно. А от чому, на вашу думку, назріла необхідність реформувати виборче законодавство? Що з ним не так? Які головні проблеми ви вбачаєте у його пунктах? Дивіться, це насправді розмова не на одну годину, але якщо в трьох словах, та система, яка є зараз, виборча, вона не працює. Тобто ми бачимо, що коаліція зараз зібралася, там спочатку в 2014 році, потім наступного року розпалася, і тепер навіть у парламентської фракції БПП і Народний фронт не вистачає голосів на те, щоб вони могли підтримати якісь актуальні реформи. Так стається, зокрема, тому що наша система змішана. Тобто половина обирається по мажоритарці, половина обирається за партійними закритими списками. І у мажоритарників є велика проблема, наприклад, з дисципліною. Зараз, якщо навіть ви спитаєте мене, а хто конкретно входить в коаліцію, я вам не зможу назвати, тому що вона якби є, а якби її і немає. Щоб ця ситуація не повторялася, треба якось змінити виборчу систему. Якщо ми хочемо в Україні сильні партії, то найкращою в даному разі буде система з відкритими регіональними списками. Ми про неї говоримо з 2008 року, її рекомендували нам Венеціанська комісія, наші експерти, написали тоді ж кодекс. І якби ми мали це імплементувати вже, але прийшов Віктор Янукович,
він повернув систему, яка була за Кучми там в п'ятому, перепрошую, в четвертому там скликанні ради, повернув її. Завдяки цьому партія регіонів тоді змогла перемогти опозицію спільну. От і зараз ця сама система може бути знову репродукована, якщо законодавство не поміняти. Ну якби відповідно зараз ситуація трошки дивна, тому що ми вимагаємо від народних обранців виконати їхні ж обіцянки, які вони нам давали. На якому етапі от зараз ось цей процес? І чи, власне, мета така досяжна? Ну, насправді мета досяжна, тому що коли ми, наприклад, починали взагалі братися за цю виборчу тему, всі казали, та нічого не буде, депутати не зацікавлені. Але ну, там, через рік роботи там була акція попередня, наприклад, яка 17 жовтня під Верховною Радою. Тоді, після неї через там, два тижні, прийняли виборчий кодекс у першому читанні. Зараз треба, щоб його прийняли в другому. Ну, але виборчий кодекс – це гігантський документ, там 300 сторінок. До нього подали зараз ще там 4 тисячі правок. Комітет їх потрошку розглядає, але надто повільно. Ну, і ми хочемо якби дати депутатам прискорення, тому що інакше ми просто підемо на наступні вибори за старими правилами. Тоді, якщо ми приймемо їх до літа, ці нові правила, то на наступні вибори ми вже матимемо трошки іншу Верховну Раду. Вона не з першого разу там, ну, виборчі системи – це теж хитра штука. З першого разу ми не відчуємо там суперефект, і ми все одно матимемо, ми будемо незадоволені. Ну, ми будемо чесними завжди незадоволені. От. Але, принаймні, це дасть нам шанс, що через 10 років у нас будуть партії, а не просто там якісь лідерські проекти, і що коаліція, принаймні, працюватиме передбачувано. Ось цей процес, який зараз відбувається, який ви штурмуєте, можна сказати, він дає основу майбутньому розвитку цілої країни. Але з того досвіду, який ми бачимо, от як Верховна Рада дружно приймає документи в лапках, так як вони дружно працюють заради законотворчих процесів, у мене великі сумніви, що вдасться прийняти ось ці правки до літа, до сезону відпусток, а потім відпустка одна з однієї, а потім літні канікули, а потім вже вибори не за горами. Як можна проконтролювати цей процес, щоб він дійсно був реальним, якщо це настільки важливо? От наскільки це важливо і наскільки це реально? Ну, наскільки це важливо, показує те, наскільки вони не хочуть цього робити. Тобто, просто є там... Мені здається, що це не основний критерій. Це, звичайно, не основний критерій, але просто, щоб ви розуміли, ну, з тим же антикорупційним судом, там з тим скасуванням є декларування. Там принаймні відбувалися якісь рухи з боку влади, тобто їм наші зовнішні партнери поставили якусь вимогу, вони її якби виконують. От. А виборче законодавство, про нього старалися дуже довго взагалі ніяким чином не говорити. Зокрема тому, що коли рахують рейтинги, партії влади розуміють, що за чинної системи їм буде значно простіше переобратися, ніж за тією, яка пропонується. От. І відповідно, те, що є по вашим особистим інтересам, ну, ви не можете цього дуже хотіти підтримувати. В результаті ця ситуація, вона через це так і затягнулася. От. А проконтролювати, ну, власне, ми можемо не так багато, ми взагалі громадська організація, тобто наші можливості там обмежені. Але якщо є консолідована позиція дуже різних фракцій, там за виборчу реформу виступають там «Свобода» і «Опозиційний блок», наприклад, от, то якщо всі ці люди дійсно будуть про цю тему говорити, якщо виборці почнуть про це говорити і розуміти, для чого їм це, позиція там двох головних фракцій, передусім президентської, може змінитися. Тобто вони і перший раз, як голосували, там половина фракції підтримує кодекс. Друга половина, їй складніше, там вже не знаю з яких причин, хтось із них мажоритарники бояться, що вони, що не спрацює для них стара система там прикормленого округу або що. От, частина з них, можливо, просто не розуміє своєї... Бо насправді ця система передбачає, що всі мають їхати в регіони. Тобто, якщо ви хочете обратися, то ви маєте бути розподілені в певний регіональний округ. Далеко не всі, наприклад, працювали в такий спосіб. Половина парламенту зараз обрана за закритими списками. Відповідно, там до 80% – це люди з Києва. От. Ну і, власне, реформа для того і робиться, щоб залучити регіони до того, що відбувається в центрі. Тому що зараз у вас там є 7 мажоритарників. От. Але це, якби...
ваші половина. От. Ну і це навіть не що проблема, але і тут знову ж, якщо ми забираємо, наприклад, мажоритарку, залишаємося без регіональної прив'язки. Тому саме оця система з регіональними відкритими списками, вона працює, тому що партії змушені працювати в регіонах, бо вони знають, що саме туди вони будуть своїх кандидатів виставляти. І якщо ці кандидати будуть там якимось безликими, незрозуміло ким, просто партія втрачає. І кандидати так само розуміють, що вони не набирають по області і не проходять в Раду. До кожного вашого речення у мене 100 запитань, але часу на обговорення у нашому ранковому шоу не передбачено для такого ґрунтовного. Тому я трошки відійду від теми, можливо, від ось такої основної і докладної. І хочу нагадати правила етикету, так, що у порядному, там, у такому приємному товаристві про політику говорити, ну, здається, моветон. Але скажіть, будь ласка, чи варто от нашим глядачам, кожному з звичайних, от хто нас дивиться, да? Чи варто цікавитися політикою, чи варто брати якимось чином у ній участь? І що головне для виборця? Як не помилитися із кандидатом? Звичайно, що я скажу банальність, але якщо ти не цікавишся політикою, вона цікавиться тобою. Тобто, оскільки ми всі живемо разом, ми держава, ми віддаємо наші гроші, наші повноваження якимось людям, які приймають за нас рішення, то принаймні раз на 4-5 років дуже-дуже варто поцікавитися, а хто ж там все-таки буде сидіти. Ну, передусім голосувати, звичайно, усвідомлено, тобто почитайте про свого кандидата, хоча б чи партію. Так. Ну і прочитайте ще програму. Ще от дві речі, які мене дуже засмучують. Перше, коли голосують за партію, не читають кандидатів, а друга, коли не читають програми. Тому що ми зараз потрапили в такий цикл, коли виборці не читають програми, партії їх пишуть так, що в принципі, ну, виборці все одно ж не читають. От. То ми і не будемо їх писати нормальну програму. А потім ви не можете їх спитати, а чого так відбулося. Тому читаємо, що за кандидати, читаємо, що за програма. А потім вимагаємо виконання цієї програми, бо якщо ми ігноруємо це, для нас це ніхто не зробить. Ви абсолютно праві. Я думаю, що слід підтримати і стежити і за політиками, і за їхньою діяльністю. І не просто стежити, а брати активну участь у тих громадських заходах, які відбуваються і в нашому місті також. І можете залучити наших глядачів до акцій. 15 числа травня будемо збиратися. Зараз не скажу вам точне місце. Стежте за анонсами. Точно буде в Фейсбуці, точно буде, я думаю, що і до телевізора дійде хтось з ваших політиків, розкаже, що, де, коли, як. Якщо ми пустимо. Так? Ну, я не знаю, яка у вас тут політика. Так. Дякую вам за цікаву змістовну розповідь. Я сподіваюся, що ви будете ще приїжджати і продовжувати політичну освіту наших глядачів. І врешті-решт ми разом спільними зусиллями досягнемо мети і, можливо, вдасться депутатів все ж таки заохотити і прийняти необхідні закони в той час, коли вони такі найбільше потребують нашої уваги і втілення в життя. Дякую вам. Дякую вам.